Наша команда хоче представити вам школу нашої мрії. У школі нашої мрії у коридорах ви можете купити собі попити або перекусити. На першому поверсі присутній спортзал, який виглядає таким чином. На другому поверсі присутні такі кабінети, як кабінет музики, кабінет математики, та кабінет інформатики. Також в цій школі присутній парк, де можна гарно провести час на перервах. Ще на першому поверсі є такі класи, як клас географії, та ще один тренажерний зал. Також на першому поверсі є бібліотека. Тут же знаходиться і кабінет директора. Все це є школа нашої мрії, і ми були раді її презентувати вам. Дякую за увагу та до побачення.